Рівненщина у жалобі із загиблим в АТО морським піхотинцем Олексієм Кондратюком прощалася у Костополі на Рівненщині. Віддати шану бійцеві прийшло понад 1000 людей. Вони не стримували сліз. 21-річний військовий контрактник загинув 17 березня на Донеччині в районі Водяного внаслідок ворожого обстрілу. Олексій дістав смертельні поранення після розриву міни, коли був на спостережному посту поблизу лінії розмежування. Під час прощання із героєм люди утворили живий коридор у Олексія Кондратюка. Залишилась дружина та дворічний син. Був обстріл, ранило. Був вірний своїй країні, був настоящий морпіг, був завжди, всіх підтримував. Улыбка з його лиця ніколи не сходила, виходить. Він був настоящим другом. Всі знали, як товариша, який підтримує трудну минуту.